страшно. Але ми знаємо, чому ми тут стоїмо. Мій Боже, побудь, мій Боже, отут зі мною. У цьому полі у розпал бою, серед руїни і серед краху. Не дай пізнати глибини страху, не дай впасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись в розтіч. Побудь, мій Боже, отут між нами душею батька, сльозами мами. Дядьки молилися за вас у погребі. Сестри, любов'ю брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю. Храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою, стражею. Я тіло і душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую.